Обласний конкурс «Захист робіт Малої академії наук» щороку збирає сотні талановитих школярів з усієї Полтавської області. Цього разу бажання взяти участь у регіональному етапі виявили 723 члени наукових товариств Полтавського територіального відділення МАН України. Сьогодні є важливим робота по виявленню обдарованої молоді, і дійсно допомагати їм треба і сприяти в тому, щоб вони не вступали до полтавських вищих навчальних закладах в першу чергу і продовжували розвивати свої наукові творчі здібності, а потім залишалися і працювати у вищих навчальних закладах і замінювати вже досвідчених професорів і таким чином формувати певні наукові школи. В цілому ж на загальноукраїнському тлі наш регіон впевнено тримається в першій десятці кращих. У 2013 році юні науковці дозволили піднятися Полтавщині на 7-му позицію у цьому рейтингу. Та й за кількісними показниками, відзначає президент Малої академії наук України Станіслав Довгий, область не пасе задніх. Кількісно сьогодні близько 9 тисяч членів Малої академії наук, це десь близько 7% всіх учнів області. Нам дуже приємно, що залучається все більше і більше школярів. Практично по всіх 12 відділеннях є представники. І на третій етап ми плануємо, що всі 12 відділень будуть представляти Полтавську область. З кожним роком, розповідають члени журі, підвищується рівень виконання учнівських наукових робіт. Аби отримувати такі високі результати, з ними працюють досвідчені педагоги, викладачі вищих навчальних закладів. Школяр – надзвичайно цікавий об'єкт. Він іще досить молодий, щоб зберегти високий рівень емоційності, коли він досягає успіху. Оце коли бачиш, як світяться очі у людини, яка перемогла себе, яка чогось досягла, то відчуваєш і задоволення від своєї власної роботи, коли ти допоміг це зробити. Переможці цього етапу представлятимуть Полтавщину на всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, який відбудеться навесні цього року в Києві.